9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході минулої доби. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил, ситуація там лишається складною. Загалом, за минулу добу ворог 26 разів порушив режим припинення вогню. Російсько-окупаційні війська застосовували заборонену зброю. Міномети калібрів 120 і 82 міліметри та артилерію калібру 122 міліметри. На Луганському напрямку найактивніші бойові дії тривали в районі Новотошківського, на Донецькому – в районах Новоселівки, Другої та Кам'янки, на Маріупольському – біля Чермалика, Павлополя та Водяного. Підрозділи об'єднаних сил були змушені відкривати вогонь у відповідь. Бориса Германа, підозрюваного в організації замаху на вбивство журналіста Аркадія Бабченка, арештували на 60 діб. Таке рішення Шевченківський райсуд столиці ухвалив напередодні ввечері. Про взяття Германа під варту клопотали прокурори. У суді вони заявили, слідство має достатньо доказів причетності Германа до злочину. Це, зокрема, покази кількох свідків. А от адвокати підозрюваного всі звинувачення відкидають. Сам Борис Герман заявив, співпрацював з українською контррозвідкою. Утім, жодних доказів цього він не надав. Його захисники тепер оскаржуватимуть запобіжний захід. Олександра Кольченка змушують взяти російське громадянство. Про це проєкту «Крим Реалії» розповіла мати активіста. Напередодні незаконно засуджений в Росії українець Олександр Кольченко оголосив голодування з вимогою звільнити режисера Олега Сенцова. Про це повідомив адвокат Кольченка Андрій Лепьохін. Сам Олег Сенцов голодує вже 19-й день. Він вимагає звільнити всіх 64 українських політв'язнів, утримуваних на території РФ. Нагадаю, Сенцова та Кольченка затримали представники російських спецслужб у Криму в травні 2014 року. Їх звинуватили в організації терактів на окупованому півострові. Сенцова засудили до 20 років колонії суворого режиму. Кольченко отримав 10 років. Обидва своєї провини не визнали. Гамбург, Берлін, Вроцлав, Дублін, Лондон та ще 28 міст у 19 країнах світу сьогодні і завтра приєднаються до акцій на підтримку режисера Олега Сенцова і інших політв'язнів, яких незаконно утримують в кримських та російських тюрмах. Активісти планують приурочити демонстрації до чемпіонату світу з футболу, який стартує в Росії 14 червня. У такий спосіб планують показати іноземним гостям, як порушують права людини в країні, яку вони мають намір відвідати. Цього тижня такі акції вже відбулися в Парижі та Лісабоні. А у Нью-Йорку на Таймс-сквер активісти влаштували справжній перформанс. Час спливає. З такими словами звернулися до громадськості учасники. У руках тримали плакати з написами «Звільніть Сенцова». Решта в одязі в'язнів сиділи на асфальті, а в руках тримали пісковий годинник. Розбрат у селі Рацеве на Черкащині. Родичі шестикласника звинувачують учителя місцевої школи в каліцтві дитини. Під час уроку педагог так жбурнув м'яча учневі, що той опинився в лікарні. Станіслав Кухарчук знає подробиці. Є там перелом, так? Сашко показує знімок правої руки. 23 травня травматолог Чигиринської лікарні запідозрив у хлопця перелом пальця. Травму шестикласник отримав через вчителя музики та малювання. Він заміняв у дітей урок математики. Валерій Бортник вивів клас на шкільний майданчик, а з хлопцем вирішив особисто пограти волейбольним м'ячем. Він говорив, що треба цей м'яч тренувати, ну, це було з такою силою, що він мені один раз попав в лице, і він мені кинув палець, і в мене так дуже болів палець, що аж плакав. Усе відбувалося на очах однокласників. Катя пригадує, тоді в Сашка боліла голова, він сидів на лавці. Валерій Васильович і Саша були, гуляли, у м'яча кидалися, ну, були, перекидали друг другу. І Саша, він так був, дуже сильно був ударив, що один раз він з лавочки був впав, а другий раз так було ударило, що він м'яча був не зловив. Поспілкуватися з викладачем нашій знімальній групі не вдалося. Той нібито почувається зле і відпросився з роботи. У школі, кажуть, провели власне розслідування і покарали педагога. Є порушення правил нашим працівником Валерієм Васильовичем. Правил техніки безпеки при проведенні занять, в даній ситуації волейбольний м'яч. Ну і за це в рамках судового розслідування ми оголошуємо МДАНу. Поки ми спілкувалися з директором, під школою зібралася група підтримки на захист викладача. Люди запевняють, Валерій Бортник, якщо таке і вчинив, то ненавмисно. А рідню травмованого звинувачують в упередженому ставленні до сільського голови. Ви не рийте під Ларісу Якимину, бо він чоловік її. Такого не робіть. Такого не робіть, Валя. Йдете
Сусіди розповідають, щойно мати хлопчика почала жалітися, як до них завітала поліція разом із сільським головою. Хтось поскаржився на шестикласника, буцімто той вкрав у сусідньому подвір'ї казан. Сільська голова, використовуючи своє службове становище, щоб вигороти свого супруга, що він учинив таке з дитиною, протівоход, залякати цю сім'ю, щоб це все було приостановлено. Деталі інциденту зараз з'ясовує поліція. За фактом травмування школяра відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне заподіяння легких тілесних ушкоджень». Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. А сьогодні, до речі, День захисту дітей. Напередодні у Києві провели соціальну акцію до цієї дати. Столичні школярі писали портрети своїх однолітків із прифронтових територій. Як усе було, розкаже Юлія Касян. Вони особисто ніколи не бачились. Дві школярки Софії, художниця з Києва та її тезка з Лисичанська зустрілись випадково. Одна намалювала портрет іншої. Наверное, Соня, как бы легче рисовать тоже Соню, ти как бы понимаєш. Її теж характер. Щоб юні художники зрозуміли не лише характер, а й ті життєві обставини, в яких опинилися діти з прифронтових територій, у Києві волонтери організували соціальний проект. Дітки із Лисичанська зробили фото і направили нам сюди, в Київ. Здесь силами дітей юних дарувань Дарницького району ми робимо портреты из фото. Дети, которые рисуют, и дети, которые на фото, они как бы становятся родными, и расстояние между ними отсутствует, как бы они прикасаются друг к другу. У виборі матеріалів та техніки юних митців не обмежували. Писали портрети в два етапи, майже без допомоги викладачів. Діти стверджують, прагнули передати людину на фото максимально реалістично, хоч іноді домішували й фантазію. В каждом детском взгляде свой мир, который отражает ее отношение к войне. Если сравнить с другими детьми, она очень оригинальная. Она стоит в необычной позе. И это, наверное, показывает ее креативность. Или просто она испугалась камеры. Плохо, что там война, но она пытается быть веселой. Мне по портрету кажется, что она добрая, хорошая. Она хочет, чтобы ее любили, чтобы у нее все было хорошо в своей стране, в своем городе. Я хотела бы посмотреть на ее реакцию, с ней пообщаться. Щоб діти змогли познайомитися з героями своїх портретів ближче та подружитися, на зворотньому боці залишили свої координати. Дітям завжди цікаво з кимось спілкуватися, знаходити собі нових друзів. Нехай це буде по фотографії, але вони вже відчули характер цієї дитини. Готові малюнки волонтери передали дітям у Лисичанськ. Юлія Касян, Андрій Ярковий. Новини телеканал «Інтер». Нашестя швидких у Черкасах. Місто стало центром всеукраїнських змагань бригад невідкладної допомоги. У них брали участь 40 команд з усієї України та навіть іноземні гості. За що боролися, зараз дізнаємося. Такого нашестя карет швидкої Черкаси ще не бачили. Одночасно на Соборній площі міста вишукувались 40 бригад зі всієї України. Прибули іноземці. Один екіпаж з Польщі і три з Литви. Вергінія та Юргіта приїхали на змагання з Клайпеди. Дівчата – фахівці швидкої допомоги. Це щось на кшталт наших фельдшерів. Кажуть, медична реформа в них минула давно. І лікарі з ними на виклики майже не їздять. Але для першої невідкладної допомоги в литовській кареті є все необхідне. Все є. І інтубіровані, якщо треба, є, і ларингічні маски є. А для травми всі дошки з іншої сторони у нас. І там і ці шини. З Клайпеди литовські медики діставалися своїм ходом. Водій Валдес не злим тихим словом згадує цю подорож та українські дороги. Каже, таких ям та вибоїн давно не бачив. Першими у вправності будуть змагатися саме водії. У них завдання на маневреність та швидкість керування автомобілем. Дорогою до місця Валдес вирішує перевірити чемність черкаських водіїв та вмикає сирену. У Литві ігнорування карети швидкої є грубим порушенням. Ні, все добре, не пропускають, якщо бачите, якщо не бачите, не пропускають, якщо не чуєте. А так все нормально тут. Перший етап змагань організатори проводять на території аеропорту. Для карет швидкої тут обладнали спеціальний майданчик. Водіям якомога швидше треба оминути всі перешкоди і дістатися фінішу. Майстерності наших керманичів могли позаздрити навіть знані автогонщики. Швидко і легко масивні карети невідкладної впораються із найскладнішими ділянками.
Наступні дні екіпажі швидких змагалися вже у повному складі. Медики приймали пологи, рятували життя постраждалих у ДТП. І все це, кажуть організатори, в умовах максимально наближених до реальних. Досвід – це дуже важливо. Мало того, на цих чемпіонатах ідуть всі новинки медицини, як Європи, так і світу. Тут дуже поглиблюються знання і практичні навички безпосередньо в наданні допомоги. Ці змагання є одним із тих поштовхів для екстренки. А поборотися командам є за що. Переможці всеукраїнського чемпіонату отримують путівку на міжнародні змагання за кордоном. Олена Кагал, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер Черкаси». Прем'єр-міністр Грузії Георгій Квірікашвілі відмовився йти у відставку на вимогу протестувальників. Водночас запевнив, що МВС знову почне розслідування справи про вбивство двох підлітків, яке стало причиною протестів. Нагадаю, напередодні жителі Тбілісі вийшли на акцію під будівлю головної прокуратури. За даними місцевих ЗМІ, зібралося близько 20 тисяч людей. Вимагали переглянути судову ухвалу в резонансній історії про торішнє вбивство двох підлітків. Засудили підозрюваних лише за одну смерть, друга справа лишається нерозкритою. Протестувальники переконані, злочинці на волі, бо їх покриває влада. Через масові демонстрації генеральний прокурор Іраклій Шотадзе пішов у відставку. У Хорватії поліція відкрила вогонь по автобусу з мігрантами. 9 людей, серед них і 2 дітей, поранені. Діти нині в критичному стані. Інцидент стався після того, як водій, незважаючи на попередження правоохоронців, намагався прорватися через блокпост поблизу міста Задар після перетину кордону з Боснією. Загалом у мікроавтобусі їхало 29 людей, здебільшого афганські та іракські нелегали. Торговельна війна почалася. Сьогодні набули чинності нові тарифи США на імпорт металів. Обмеження стосуватимуться сталі та алюмінію з країн ЄС, Мексики і Канади. У Вашингтоні пояснили, не змогли домовитися з Брюсселем. Переговори з Мексикою і Канадою щодо нових умов для зони вільної торгівлі теж затяглися. У ЄС відреагували миттєво. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер назвав такий крок неприпустимим і пообіцяв заходи у відповідь. Це чорний день для світової торгівлі. Євросоюз не може не відреагувати. Тому ми негайно звертаємося до СОТ для вирішення спору і збираємося вжити заходів у відповідь. Ми можемо зробити те саме, що й вони. Навіть якщо ЄС відповість тим самим і інші країни так вчинять, це менш відсотка від обсягів нашої економіки. Впродовження мит на американські товари не означає, що їх не продаватимуть. Думаю, наші союзники з часом заспокояться і змиряться з цією думкою. У Данії жінкам заборонили носити нікаб та паранджу у громадських місцях. Це традиційні ісламські накидки, які закривають усе обличчя, крім очей. Відповідний закон набуде чинності з 1 серпня. Тих, хто його порушить, штрафуватимуть на 150 євро. У данському уряді наголошують, закон не спрямований проти релігії і не забороняє хустки, тюрбани або традиційні єврейські головні убори. Таке табу вже діє в Австрії, Франції та Бельгії. Натомість правозахисники схожі заборони оцінюють вкрай негативно. Робот «Сокіл» – охоронець чистого неба. Механічного птаха вдалося змайструвати ученим з Нідерландів. Робо-птахів триматимуть в аеропортах, а ще вони допомагатимуть аграріям. Як? Зараз подивимося. Робо-птах – це винахід команди вчених з університету Твенте в Нідерландах. Вони розгадали секрет польоту сапсанів – хижих птахів з ряду соколоподібних. І відтворили його за допомогою техніки. Основне призначення винаходу – охороняти літаки. Авіаіндустрія щороку зазнає мільйонних збитків від аварій, спричинених зіткненнями з птахами. Таких, як у фільмі «Диво на Гудзоні», заснованому на реальних подіях. Щоправда, тоді, у 2009-му, після зіткнення зі зграєю Гусей, пілотові вдалося посадити літак на озеро та врятувати пасажирів. Птах літає, рухається і виглядає точнісінько, як справжній. Інші пернати сприймають його як свого. І це дозволяє нам використовувати робота для контролю в аеропортах, а також фермерських господарствах. Розробники кажуть, робот відлякуватиме інших птахів зі злітної смуги і стежитиме, щоб вони не гніздилися неподалік. А також охоронятиме посіви від пернатих шкідників. Його основна зброя – крила. Коли птах тріпоче ними, це означає, що він готується полювати. Якщо хижий птах літає, він просто стежить. Інші це помічають і насторожуються. Коли ж хижак починає махати крилами, усі розуміють, він небезпечний. І найчастіше літять подалі звідси.
Робоптаха вже встигли протестувати в аеропорту міста Едмонтон в Канаді та на литовищі британського Саутгемптона. Поки що машині допомагає спеціально навчений пілот, але вчені вже знають, як автоматизувати винахід. Зараз робоптахом треба керувати вручну, але ми працюємо над тим, щоб зробити його самостійнішим. Хочемо, аби робот сам полював і відганяв інших птахів, а також відстежував територію за допомогою сенсорів, без участі людини. Окрім Сапсана, планують розробити ще й білоголового орлана, такого як на гербі США. Це значно більший птах, тож науковці стверджують, його механічна модель зможе відлякувати і великих пернатих, як от гусей. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Герцогиня Сасекська Меган Маркл увійшла до числа 25 найвпливовіших жінок Великої Британії, за версією журналу Vogue. На думку авторів рейтингу, цьогоріч колишня американська акторка привернула увагу громадськості так, як ніхто інший. Увесь світ спостерігав за її трансформацією і підготовкою до весілля з улюбленцем Сполученого Королівства принцем Гаррі. Водночас, зазначають автори, Меган Маркл формує новий, сучасніший образ монархії. Розплата за невихованість. У Луїзіані ресторан швидкого харчування задарма готуватиме безхатька через образи, написані на чеку. Коментарі на папірці залишили працівники закладу. Чоловік розказав про інцидент іншим відвідувачам. І, зрештою, нахаб звільнили, а постраждалий отримав право на вільне харчування, подарункову карту для купівлі одягу і номер у готелі. А місцевий притулок для безхатченків – кілька сотень смажених кривиць. Скарби давніх римлян знайшли сербські археологи. Розкопали поховання багатіїв часів Римської імперії. У саркофагах виявили останки чоловіка середнього віку та, ймовірно, його дружини. Поруч золоті та срібні прикраси, пляшки з парфумами, срібне дзеркало. Поховання містилося на території давньоримського міста Вімінаціум, столиці однієї з провінцій імперії. Археологи працюють там уже майже 200 років, а дослідили лише соту частину всіх артефактів і античних споруд. На гостини до прибульців, не виходячи з квартири. Американська космічна агенція випустила симулятор подорожі екзопланетами. Спеціальна програма дає змогу побачити поверхню відомих астрономам планет за межами сонячної системи. Пейзаж гіпотетичний, але створений на основі реальних наукових досліджень. Як розвиватимуться події опівдні, дізнаєтеся вже від Олексія Фадєєва. А в мене поки що все. Гарного дня і до зустрічі.